перевершити самого себе. Одна із цілей у цьогорічному марафоні «Париж-Брест-Париж», розповідає миколаєвець Олександр Грязних. 1230 кілометрів за 88 годин і 5 хвилин при ліміті 90 годин. Це майже так, майже 4 доби, і нарешті я вклався, тому що в 2019 році я їздив, і я тоді наклався. У мене є там змога виїжджати за межі країни, і я собі подумав, чому б ні, чому б не спробувати. Я проїхав всю серію, зареєструвався там і поїхав і зробив. Ну, до цього певно дуже добре я тренувався. Вже дві серії проїхав, вже я був на досвіді. Захопився велоспортом Олександр у 2018 році. Відтоді, говорить, тренується регулярно. Проїжджає мінімум 20 кілометрів на день. До того займався бігом та долав ультрамарафони. Це околотуристична, я би так сказав, тема. І в них не відрізняються люди, наприклад, як у гонках. Там перше місце, там друге, третє, хто зайняв. Тут всі, хто вкладаються в ліміт, певні всі чемпіони. Тобто немає перших, немає останніх. Ну, вони наче є там люди, щоб потішити там своє ЧСВ, там ганяються між собою. Але сам дух рандонерства, що всі рівні. На своєму ровері Олександр накатав вже 15 тисяч кілометрів. Побачив цей велосипед, він майже весь карбоновий. Він легший, він жорсткіший. Це не класичний шосер, це ендуро. Ну, можна резину більше товсту поставити, збільшено, так буде м'якше. Він мені сподобався, він знаходився у Луцьку, я подивився, що я у Луцьку ніколи ще не був, я собі розробив логістику, на потязі добрався до Луцька, а з Луцька своїм ходом через Вінницю та Кропивницький 900 кілометрів привіз роверу Миколаїв. Про майбутні цілі у велоспорті Олександр Грязних говорить. Я зробив те, що хотів, ну, є певний накат. Можливо, у майбутньому буде щось більше. Багато повидав, багато проїхав, є що згадати. Бувають часи, коли воно здається, що ти вигораєш, ти шукаєш собі якісь нові маршрути, якісь нові виклики. Але можливо, що в майбутньому я чи взагалі припиню це і переключусь на щось інше. Але або буду шукати собі щось цікавіше в інших країнах. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.